сливи отакі, жовті будуть. Отакі. Їх тут дуже багатько. На кожному кущу є. Вон тут. На кожному кущу. Вон там. Везде. Вон там. Вон там, везде. Ось де зверху. Ось тут, ось тут. Ну, відра із трьох слив. Навіть тут ось внизу є. Із трьох слив, вон скільки, дивись. Вон тут. І отут у нас три сливи. Друга. Смотри, і там же три. Сережа, маленька. Маленька красотулечка. Боже мой. Ну да. І що? Вишенька маленька, а стільки багато рясно. Угу. Вишень. Так она ж как цвела-то, помнишь? Угу. Сережка, все собирать надо. Иначе птички за нас соберут. Солодка. Да, сладкая, слушай. Или амур съесть. Ты только ему не говори, он сейчас подбежит. Вон он бегает, смотри.